Москва продовжує коментувати подвійний курс Києва до ЄС та Митного Союзу. Російське МЗС назвало Україну утриманцем та нахлібником. Начебто за бажання приєднатися лише до вигідних норм Митного Союзу. Про це заявив начальник відділу першого департаменту СНД Ілля Рубцов. Натомість вже надвечір президент Володимир Путін наголосив, що обирати пріоритети і союзників – це суверенне право України. Але вона має розуміти всі наслідки свого вибору. Тим часом Держдума заявляє, що ЄС викручує Україні руки, нібито змушуючи відмовитися від частини суверенітету і віддати економічну політику під контроль Брюсселя. Про це йдеться у проєкті заяви, яку Держдума Росії планує розглянути завтра. Це російська відповідь на нещодавню резолюцію Європарламенту, яка закликає Москву не тиснути на Україну і не перешкоджати її євроінтеграції.